звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Є вислів «чужих дітей не буває», і він є істинним. Є діти, які позбавлені батьківського піклування, але про них опікуються у прийомних родинах. У Вінниці таких родин немало, і про одну з таких ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Родина Адамлюк-Лихошвої Юлії і Олександра статус прийомної сім'ї набула 3 роки тому. Маючи своїх 2 сини, вирішили, що у їхній оселі вистачить місця і для ще декількох дітей. Ми з чоловіком поговорили і вирішили, що ми можемо взяти дитину з дитячого будинку. От у нас був вже старший син, от Владик у нас був, і ми вирішили, що ми хочемо дівчинку. У нас перша з'явилася Ніна, через 4 місяці Лена, ну і, звісно, ти. А ти в нас з'явився тільки півроку назад. Мої знайомі, коли чули, що ми беремо дітей, я чула такі думки, о, я б ніколи не змогла там полюбити чужу дитину, я б не змогла виховати. Для мене це, мені все одно, як з'являється дитина в сім'ї, чи вона народжується, чи вона береться з дитячого будинку. Наприклад, мої діти ростуть в сім'ї, де розуміють, що це нормально, ну, що буває по-різному, тому для мене так. Більша сім'я могла бути ще раніше. Тому що ініціатор це була жена, і поначалу я не зрозумів. Я роздумував около 2 років, поки я все-таки, скажімо, зрозумів. Ми їздили дуже часто по дідомам, як волонтери, бачив дітей, і тільки тоді вони приблизились, тому що поначалу для мене, ну, як би не шок. Ну, очень осторожно, когда будет в семье жить посторонний человек, то есть ребенок. Это очень тяжело, потому что и запах ребенка, и поведение, ну, отношения, то есть очень все поначалу все-таки чуждо, а потом он уже свыкается. Ну, за 2 года мне жена уговорила, потом я это принял. Ну и, скажем, уже последующие дети, не считая Нины, как жена говорит, это уже моя инициатива. Першою у родину взяли на той час 5-річну Ніну. В сім'ї були хлопчики, і родина одностайно прийняла рішення – без дівчинки ніяк. Зараз Ніні уже 8. Вона улюблена онучка для дідуся, а своїх батьків вважає найкращими у світі. Вони найкращі у світі, ніхто не може їх замінити, я їх дуже люблю. Олена з родиною була знайома за рік до того, як потрапила до їхнього дому. Юлія і Олександр неодноразово як волонтери приїздили до дитячого будинку, де мешкала дівчинка. Згодом з'ясували, що вона одна дитина, яку ніхто не провідує. Подружжя вирішило, ця дитина теж буде нашою. Головне було б дочекатися, коли будуть у порядку усі папери Олени. Відтак Олена в сім'ї уже майже 3 роки. І неабияка помічниця у вихованні молодших. В родині я проживаю майже 3 роки. До цього я знала маму і папу своїх майже рік. От. Моє життя помінялось в кращу сторону, набагато в кращу, бо появилася така сім'я любяча, добра, тепла сім'я, яка сприймає дитину, ну, тобто мене, таку, яка є. Допомогли мені багато з чим, із навчанням, і взагалі завжди підтримують. Яка в тебе найбільша мрія в житті? Найбільша мрія – мати дуже велику сім'ю. Сім'ю своїх дітей чи також будуть прийомні? Також будуть прийомні. Декілька місяців тому у родині стало більше ще на одну дитину. З'явився 4-річний Богдан. Сім'я мешкає у 4-кімнатній квартирі. Діти стверджують, що місця вистачає усім. І навіть планують, що згодом умовлять батьків взяти ще когось до родини. А поки що вирішують, як розмістити ліжка, що батьки погодили ще на братика чи на сестричку. Зараз це для них не принципово. Там, де була Лена з Ніною, ми тоді з Богданом все представляли, можна туди все до Ніни кровать вставити, все когось підселити до Ніни можна. А де я буду спати? Я не знаю, де я буду. Я тобі показую, там де Ніна, ой, Лена. Ой, ні, дивись, я на Лена на місці, то Владик там, на мені.
Родині Юлії і Олександра можна лише позаздрити. Усі живуть у злагоді і мирі, підтримують один одного. Діти називають прийомних батьків татом і мамою, а батьки упевнені – чужих дітей не буває. Прийомна сім'я – це родина або окрема особа, яка не перебуває у шлюбі, що добровільно за плату взяла на виховання та спільне проживання від 1 до 4 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомні діти виховуються у прийомній сім'ї до досягнення 18-річного віку. Якщо дитина продовжує навчання в професійно-технічних училищах або вищих учбових закладах 1-4 рівня акредитації, то вона може продовжувати залишатися в прийомній сім'ї до 23 років, офіційно мається на увазі. Звичайно, якщо є таке бажання і прийомних батьків, і самої дитини чи дітей, якщо їх декілька влаштовується в сім'ю. На кожну дитину, яка передається у прийомну сім'ю, органи опіки і піклування видають такі документи. Рішення органу опіки і піклування про направлення дитини у прийомну сім'ю. Свідоцтво про народження дитини, висновок про стан здоров'я, фізичний та розумовий розвиток дитини. Довідка, атестат про освіту або висновок про рівень розвитку, наданий психологом медико-педагогічною консультацією. Рішення органу опіки і піклування за місцем походження дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Про встановлення відповідно статусу такої дитини та документи, на підставі яких ухвалено таке рішення. Документи про батьків або осіб, що їх замінюють. Копія свідоцтва про смерть, вирок або рішення суду. Довідка про хворобу, розшук батьків та інші документи, що підтверджують відсутність батьків або неможливість виховання ними своїх дітей. Опис належного дитині майна, у тому числі житла, та відомості про осіб, які відповідають за його збереження. Довідка про наявність та місце знаходження братів і сестер чи інших близьких родичів дитини. Пенсійне посвідчення на дітей, які одержують пенсію. Копія ухвали суду про стягнення аліментів. За прийомними дітьми зберігаються раніше призначені аліменти, пенсія, інші види державної допомоги. Суми коштів, що належать прийомним дітям, як пенсія, аліменти, інші види державної допомоги, переходять у розпорядження прийомних батьків і витрачаються ними на утримання прийомних дітей. Органи опіки та піклування забезпечують збереження житла та майна прийомних дітей за місцем його проживання і здійснюють контроль за його використанням. Прийомні діти мають право підтримувати особисті контакти з батьками та іншими родичами, якщо це не суперечить їх інтересам і не заборонено рішенням суду. Форми такого спілкування визначають органи опіки та піклування за погодженням з прийомними батьками та за участю центрів соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Громадяни, які планують стати прийомною сім'єю, мають подати довідки про несудимість до служби у справах дітей. Далі вони мають надати органу опіки та піклування довідки про несудимість, відповідно в яких буде вказано, що ці громадяни не мають судимостей і в зв'язку з чим можуть виконувати функції прийомних батьків, так само як і опікунів, до речі, так само як і батьків-вихователів або ж і усиновителів. Тобто ось ця норма, вона є обов'язковою для всіх тих, хто бажає усиновити дитину, взяти в прийомну сім'ю чи стати батьками-вихователями або ж взяти дитину під опіку. Майбутні прийомні батьки також подають відповідні папери, які засвідчують, що у них є житло, де з ними проживатимуть прийомні діти. На підставі ось цього документу і вже з роботи з кандидатами в те, щоб стати прийомними батьками, обстежуються житлово-побутові умови цієї сім'ї. Робляться висновки про те, чи задовільні ці умови для проживання, чи можуть бути створені належні умови для проживання дитини саме в цій сім'ї, на тій житловій площі, про яку заявляють кандидати в потенційні прийомні батьки. Кандидати у прийомні батьки подають до органу, який утворює прийомну сім'ю, такі документи. Заява кандидатів у прийомні батьки про утворення прийомної сім'ї. Копії паспортів кандидатів у прийомні батьки. Довідка про склад сім'ї, форма номер 3. Копія свідоцтва про шлюб. Довідка про стан здоров'я кандидатів у прийомні батьки та членів сім'ї, які проживають разом з ними. Довідка про відсутність хронічних захворювань, обстеження нарколога, венеролога, психіатра. Довідка про доходи потенційної прийомної сім'ї за останні 6 місяців або копія декларації про доходи, засвідчена в установленому порядку.
довідка про проходження навчання кандидатів у прийомні батьки і рекомендація Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді щодо включення їх у банк даних про сім'ї потенційних усиновителів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів. Письмова згода всіх повнолітніх членів сім'ї, які проживають разом з кандидатами у прийомні батьки, на утворення прийомної сім'ї, засвідчена нотаріально. Документи можна зібрати і за тиждень. Далі навчання, там вже залежить від графіку проходження навчання. Нам теж пощастило, ми потрапили практично одразу ж. Навчання займає тиждень, якщо я не помиляюсь. Ні, 2 тижні займало тоді навчання. І все, далі дається висновок. Тобто, якщо там при великому бажанні, то максимум за місяць можна це зробити. А далі вже такі нюанси, підбір дитини і все. Коли зібрані усі документи, пройдено навчання та є усі необхідні рекомендації, відбувається знайомство з дитиною – потенційних прийомних батьків. Кандидатури у прийомні батьки та кандидатури дітей, які передаються на виховання, погоджуються з органами опіки та піклування. Коли вони вже перебувають у нас на обліку, ми знайомимо їх з інформацією про тих дітей, які перебувають у нас на обліку і потребують влаштування до сімейних форм виховання. Відповідно до тих рекомендацій, які отримують потенційні прийомні батьки на курсах, які діють, як я вже говорила, при центрах соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Ми їм даємо інформацію. Якщо вони з отриманої інформації виявляють бажання познайомитися з дитиною, то готується направлення і забезпечується знайомство потенційних прийомних батьків з цією дитиною. Перше знайомство обов'язково відбувається в присутності працівника служби у справах дітей. Знайомство з дитиною може продовжуватись протягом 10 робочих днів. Фінансування прийомних сімей здійснюється за рахунок державного бюджету. Розмір щомісячної державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, становить 2 прожиткових мінімуми для дітей відповідно віку. Одному з прийомних батьків виплачується грошове забезпечення. Кошти, що виділяються на отримання дітей у прийомній сім'ї, перераховуються на особистий рахунок одного з прийомних батьків. Держава дуже підтримує, я так вважаю. Це моя особиста думка, я не знаю. Тому що так, по-перше, даються кошти на дитину. Звичайно, це дуже велика підтримка. Тому що, от, наприклад, Богдан до нас потрапив, це, знаєте, коли дитина народжується, воно якось в процесі все. Тут там подарили, там купили, там ще. А тут от дитина прийшла, і треба все, і диван, і шкаф, і одежа. Тобто держава ці кошти допомагає дуже. Також у нас є дітки трошки з захворюваннями певними, також, да, які потребують дороговартісного лікування. Також ці кошти дуже допомагають. Крім коштів допомоги, я не знаю, нам наша Вінницька, я так розумію, це Вінницька міська рада, коли приїжджає цирк, наші діти завжди можуть отримати білети. Так? Якісь там виступи, будь ласка, привітання до Дня Святого Миколая, до Дня захисту дітей була також допомога. Якщо якась у нас є проблема або питання, ми завжди можемо звернутися. Раз на рік місцева служба у справах дітей готує звіт про стан виховання, утримання і розвитку дітей у прийомній сім'ї. На основі інформації, що надається соціальним працівником, який здійснює соціальне супроводження – родини. Прийомні батьки обов'язково ознайомлюються з складеним звітом, який затверджується начальником служби у справах дітей. Місцеві відділи у справах сім'ї, дітей та молоді щороку забезпечують безкоштовне оздоровлення прийомних дітей у дитячих оздоровчих закладах. У разі виникнення в прийомній сім'ї несприятливих умов для виховання прийомних дітей, сім'я позбавляється статусу прийомної, а питання про подальше влаштування дітей вирішується органами опіки. Отож, якщо ви вирішили взяти у свою родину прийомну дитину, вам необхідно. Крок перший. Зверніться з заявою до служби у справах неповнолітніх за місцем проживання, що ви бажаєте стати прийомною родиною. Крок другий. Зберіть усі необхідні документи. Крок третій. Пройдіть навчання. Крок четвертий. Виберіть дитину та встановіть з нею контакт. Крок п'ятий. Заберіть дитину у родину та живіть щасливо. Як бачите, прийняти дитину у родину не важко. Головне – мати бажання і пам'ятати, що діти – це квіти нашого життя. З вами була програма «Городничий. Телефонуйте» і ми спробуємо вам допомогти.